виявилося, один з небагатьох секторів економіки України, який гідно може конкурувати із європейським ринком. Херсонщина по праву вважається лідером сільськогосподарської галузі, адже наша продукція за рахунок впровадження новітніх технологій та смакової якості відома не лише в Україні, а й за її межами. Довгі роки провідним фермерським господарством Херсонщини є підприємство із вирощування зернових, технічних, олійних і овочевих культур «Зоря Каховщини», яке було засновано в 1989 році Леонідом Кириченком, на той час головним агрономом. Тоді, 26 років тому, фермерське господарство «Зоря Каховщини» мало в обробітку лише 3 гектари землі. А нині вже понад 1000 гектарів. Адже весь цей час господарство постійно розвивається, як у розширенні посівної площі, так і в ефективності її використання із застосуванням нових агротехнічних технологій. Вимоги йдуть згідно якості поставленого товару. От, іде певна, зрозуміло, і конкуренція здорова, на мій погляд, де фермери змушені поставляти сільгоспродукцію на мережі супермаркетів в Україні відповідної якості і кількості. Я думаю, що, в принципі, для сільгосвиробників немає таких перепон, які б вони не змогли подолати. Саме фермерське господарство «Зоря Каховщини» було першим на півдні України, де для поливу овочів почали використовувати крапельне зрошення. На сьогоднішній день накопичений досвід у використанні для поливу систем крапельного зрошення дозволяє отримувати хороші врожаї, мати високу рентабельність продукції та постачати овочі у найбільші супермаркети у всій країні. Пріоритетом для фермерського господарства «Зоря Каховщини» є не тільки отримати високий та якісний врожай, а й виростити екологічно чисту продукцію за найкращими стандартами. Для зберігання сільськогосподарської продукції за європейськими технологіями побудовано зерносховище та холодильник для овочів об'ємом понад 1000 тонн. Меж удосконалення вирощування сільгоспродукції нема, особливо в нас в Україні. У нас величезний потенціал в зв'язку з нашими землями, в зв'язку з хорошими фахівцями в аграрній сфері. От з чого в нас недостатньо, так хотілося б все-таки, щоб матеріальні ресурси були в більшості вітчизняного виробництва. Ну, тому що це ми все закуповуємо за кордону, як насіння, так і засоби до виробництва, захисту рослин. Дуже величезні затрати фермери несуть на закупівлю якраз оцих матеріалів імпортного виробництва. Вони дуже-дуже дорого коштують, і в зв'язку з цим фермер не може більш удосконалити свою матеріальну технічну базу. Я і наголошую на тому, щоб це все було, могло бути нашого виробництва українського. Голова фермерського господарства «Зоря Каховщини» Леонід Кириченко за фахом вчений агроном. На власній землі він працює 26-й рік. Тоді, коли він став першим фермером у Каховському районі та на Херсонщині, чоловікові було вже 40 років. Весь секрет у тому, що саме сільське господарство стало справою всього його життя. Леонід Кириченко – людина авторитетна, має свою позицію у питаннях аграрної політики. Він переконаний, в Україні повинен запрацювати закон про сімейні ферми. Саме із цією тезою він балотувався в депутати до Херсонської обласної ради. Діючий народний обранець Леонід Кириченко вважає, що саме сільське господарство може значною мірою поліпшити усі сфери життя і громади, і кожного господаря. Отже, той факт, що до обласної ради цього року обрано більше 20 сільгосвиробників, переконливо свідчить, що люди вірять професіоналам, а не пустим обіцянкам. Леонід Кириченко – за фахом вчений агроном. З 1989 року – голова фермерського господарства «Зоря Каховщини». З 1997 року – обраний на посаду віце-президента Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Нині – голова асоціації. З 1991 року активно розпочав організовувати рух фермерів на Херсонщині, депутат Херсонської обласної ради. А ще «Зоря Каховщини» надає стабільну роботу – більш ніж 100 каховчанам і навіть жителям сусідніх районів та областей. А саме підприємство робить значний внесок в розвиток агропромислової галузі Херсонщини і тим самим економіки області.